Це пан Олександр із селища Середнє, що на Ужгородщині, пацієнт рентгенхірургічного відділення Закарпатського обласного клінічного кардіологічного диспансеру. Чоловік наляканий, адже поки не знає, що з ним. Проблема трохи є з серцем. Направив мене шпунтак Володимир Юрійович. Досить переживаю. Ще проблем не було ніяких. У хворого є зміни на кардіограмі, які специфічні для уражень коронарних артерій, блокада, повна блокада лівої ніжки бочка гіса. Є певна клініка, яка потребує до обстеження. Тому пацієнту буде проведена коронарографія, планова діагностична коронарографія, з тим, щоб розібратися, чи потрібно лікувати, чи це можливе там медикаментозне лікування. Проводять діагностику у кардіоцентрі за допомогою сучасного обладнання. До прикладу, ось це ангіограф – рентген-апарат для обстеження судин серця. Лікування хворих з ураженнями коронарних артерій і ішемічною хворобою серця – основне завдання персоналу рентгенхірургічного відділення обласного кардіодиспансеру. У рік приблизно 1500 закарпатцям діагностують інфаркт. Якщо в перші 2 години відкрити артерію цьому пацієнту, то ми рятуємо йому життя і значно зменшуємо інвалідність від інфаркту. Якщо цього не зробити, то третина пацієнтів помирають в першу добу, третина можуть вижити, третина залишаються глибокими інвалідами. У всьому світі зараз це є єдина правильна тактика, як лікувати цих пацієнтів з гострим інфарктом. Ярослав Ратучка каже, забезпечені усім необхідним на 100% для екстрених випадків ургентних хворих з гострим коронарним синдромом у перші 12 годин. Єдина проблема – вчасно звернутися. Дуже важливо, як тільки виникає біль за грудиною, яка віддає в ліву руку, в спину, в плече, в щелепу, задуха, якийсь дискомфорт, обов'язково викликати екстрену медичну допомогу, звертатися до сімейного лікаря, робити кардіограму і, якщо буде кардіограма підтвердить цей стан, то цей пацієнт буде ургентно скерований до нас і ми відкриємо йому артерію, все буде добре. Що стосується планових хворих, то тут ситуація до навпаки. Необхідного обладнання у кардіоцентрі для їх лікування нема. Тому поки що вони змушені його купляти в аптеці. Ну, така ситуація у всіх країні, у всій країні. Я це наголошую, бо виникають непорозуміння, пацієнти не зовсім розуміють, про що йде мова, ну і питання, тому вони мають це чітко знати. Звертатися відразу, як тільки появилася біль, не чекати.